вітання. Час новин на Центральному. В студії для вас працюю я, Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головне. На Полтавщині працює пересувний сервісний центр МВС, який надає мешканцям віддалених населених пунктів найпопулярніші послуги. Сьогодні в Кременчуці відзначають 77-му річницю визволення міста від фашистських загарбників. У Києві презентували фільм про справу нацгвардійця Віталія Марківа, ув'язненого в Італії. В самому центрі Полтави люди і досі живуть, як в середньовіччі, без туалету, води та каналізації в двоповерховому будинку. Вже не один рік мешканці безрезультатно просять міську владу відремонтувати аварійну оселю та одного із забудовників знести понад столітню будівлю і згодні переселитися в будь-який інший район чи околиця міста. Чому таке може бути у місті, мешканці якого хочуть жити за європейськими стандартами, з'ясовував мій колега Сергій Блавацький. Надія Михайлівна Скаченко проживає в цьому будинку вже понад 30 років та говорить, що тут ще до революції, на початку минулого століття, по тодішній вулиці Дворянській жили пани. Зараз тут життя у кількох сімей аж ніяк не панське, а проживає тут з 10 людей. Воду носять відрами з колонки. Там же поряд є ось такий туалет з однією кабінкою. Дето года 6-7 назад викачували. Да. А потім ми забили одну сторону, і друга сторона в нас закривається на ключ. І в кожного є ключ просто. Понімаєте? Ми, ну, одну за... Тому що люди всі, які йдуть, бачать туалет і всі до нас. У мешканців, а це переважно пенсіонери, зараз немає коштів, аби заплатити приватнику та викачати туалет. І щоб провести воду та каналізацію до будинку. Я на пенсії. 25 років я не ощущала, що в мене нема води, що в мене треба винести ту воду. А оці 5 років уже я не можу. Просто дуже важко принести воду і винести. Щодо самого колись панського будинку, то він ще 1986 року був визнаний аварійним. Тримається на підпорках та тріщить по швах, буквальному сенсі цього слова. Люди побоюються, що в якийсь момент він може просто завалитись. Мешканці не один раз зверталися з листами до чиновників міської ради, останній раз півтора місяці тому, про ремонт або ж відселення. От програмою розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Полтави на 2020 рік не передбачено видатків з міського бюджету на проведення робіт по ремонту житлового будинку по вулиці Перелипа Орлика. Коротше говоря, це все ми повинні самі робити ремонт. Ну, ми робимо в себе в квартирах, ми робимо. Ми не тут. Не живемо, можете зайти подивитися. Ми не живемо так, що як оце. Все валиться. Ми просимо, щоб дали застройщикам розрішення, щоб нас викупили. Ну не які? Ми не хочемо. Який ремонт? Хто тут уже ремонту воно не підлягає з 86-го року. Кілька тижнів тому тут, в споруді, де заселилися безхатченки двірники, сталася пожежа. Лякає людей і сусідство з закинутими будинками, з яких виселили мешканців. Там на подвір'ї, як то кажуть в народі, вже вовки виють. Хочеться, щоб нас дійсно снесли, тому що в цьому районі дійсно страшно жити. Куча наркоманів, куча підкладів, ну і так далі, і так далі. Ну, тобто страшно тут вечором вийти просто во двір, навіть за водою. Просто ніхто на це не реагує, не звертає увагу. Ми звернулися за тим, щоб оці дома, які виселені, вони ж виселили. Ми осталися в ловушці. Тут все позаростало, там позаростало. В нас діти. В мене, наприклад, внуки маленькі, по 9 років їм. Дві дівчатки. Вони, я не випускаю їх самих. Я отут повинна сидіти і дивитися, щоб вони не пішли в той двір і не пішли в той двір у кусти. Бо там... Наркомани. Що там? Хто там? А хто там? Там можуть і бути і наркомани, все, що хочете. Відповідь від чиновників з цього білого будинку з колонами традиційна та вже звична для багатьох полтавців. Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. А ось будівельники компанії СМНК телефоном розповіли, що зараз розглядають можливість забудови по вулиці Пилипа Орлика у Полтаві. Сергій Блавацький, Максим Гуміров, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».
Сьогодні в Полтаві, в Полтавській галереї мистецтв презентували програмний комплекс «Є Полтава» в межах концепції «Полтава Смарт Сіті». Наша кореспондентка Євгенія Манич зараз на прямому зв'язку із виконавчим директором громадської організації «Інститут аналітики та адвокації» Юрієм Ромашко і готові розповісти детальніше про програмну розробку. Тож, Євгенія, тобі слово. Вітаю, Людмило. Так, нагадаю всім глядачам, що 5 листопада минулого року на засіданні творчої групи «Полтава Смарт Сіті» було затверджено концепцію до створення такого додатку, як «Є Полтава – місто у твоєму смартфоні». І ось після внесених корективів та замін деяких у функції цього додатку, його сьогодні вперше презентували. Його розробкова група – це Інститут аналітики та адвокації. Тож зараз поруч зі мною Юрій Ромашко, виконавчий директор цього інституту, який і розповість нам про створення цього додатку. Тож, пане Юрію, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, про те, що вас змусило створити такий програмний проєкт. Насправді це поєднується з головною ідеєю системи – це зробити місто Полтава в смартфоні, щоб житель міста міг взаємодіяти зі службами міської влади онлайн. Чи це буде інформація, чи це буде отримання послуги, чи це як стосується окремого якогось сервісу, чи це повідомити про свою проблему, чи навпаки отримати онлайн інформацію, що, наприклад, відсутнє електропостачання за конкретним номером будинку. І головна ідея, щоб людина могла все це отримувати онлайн, уникаючи десь, можливо, не найбільш приємної речі, тобто йти в міську владу, відстоювати черги, чекати. Це не завжди приємний процес. От це, мабуть, головна ідея і для чого ми це робимо. Якщо коротко про систему, то вона складається із двох ключових складових. Це мобільний додаток, про який ви згадали, це те, що отримують жителі міста, і він вже сьогодні доступний на Google Play, на App Store. Тобто ви можете написати «Є Полтава», і ви отримуєте цей додаток. Я закликаю всіх завантажувати, користуватися ним. Відповідно, міська влада отримує портал управління системою. Це така бек-частина, яка більш ширша, яка містить велику кількість різних фільтрів, інструментів щодо кожної із функцій, яка доступна в додатку, і які саме за рахунок цього веб-порталу взаємодіють з жителями міста. І таким чином вони здійснюють цю онлайн-взаємодію, онлайн-комунікацію. Скажіть, будь ласка, скільки часу вам знадобилося для того, щоб створити такий додаток та безпосередньо таку платформу? Я би говорив, що все ж таки платформу-систему, тому що додаток – це лише форма зовнішнього виразу цієї системи. Фактично, я би сказав, що це десь близько, мабуть, 10 місяців, якщо говорити від початку комунікації, тому що, ви вже згадували, була створена робоча група, це різні дискусії про візію, про що це в результаті має вилитись і таке інше. Тобто, якщо враховувати всі ці етапи, то, мабуть, близько 10 місяців багато часу пішло. Але я хочу зауважити на наступному, що зараз фактично це лише перший випуск, перший реліз. Тобто, зараз лише починається оцей активний процес побудови системи, додавання нових функцій, модифікацій, зміни, тому що саме зараз піде навантаження на систему, будуть реальні запити, буде розуміння, що і таке може бути також, можливо, якісь функції не зовсім коректно працюють і потрібно їх зробити по-іншому, або, можливо, навпаки, ми зрозуміємо, що саме зараз от критично необхідна інша річ, інша якась функція, і ми, значить, будемо працювати над цією функцією, хоча зараз, я думаю, ви бачили, що жителі міста хочуть наступною функцією бачити онлайн-запис на прийом до лікаря. Значить, це наша робота, і ми починаємо це робити. Скажіть, скільки загалом функцій? Ви знаєте, я навіть нарахував, мабуть, зараз 7 чи 8 функцій в додатку. Це якраз буде привід жителям міста перевірити, скільки там функцій. Заходьте на, завантажуйте, є Полтава на App Store та Google Play для користувачів різних операційних систем. Скажіть, будь ласка, який буде наступний етап в вашій роботі? По-перше, зараз важливий етап комунікації та інтеграції жителів в систему. Потрібно багато розповідати, пояснювати, що це таке, для чого це, як це має працювати. По-друге, це робота по інтеграції нових функцій в систему. У нас є перша версія, і вона ще повністю не сформована, і потрібно додавати нові функції. Тобто, насправді, робота зараз лише починається активно.
Дякуємо вам, пане Юрію, за таку детальну інформацію про додаток. Сподіваємося, що всі користувачі Полтави скачають його собі і будуть користуватися, та все ж таки життя у місті стане легшим. Тож нам сьогодні розповіли про створення додатку «Е-Полтава. Місто у твоєму смартфоні», скільки він створювалося та які функції він буде нести для полтавців. Студія. Дякую тобі, Женю. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була наша кореспондентка Євгенія Манич з презентації нового електронного додатку «Е-Полтава». Починаючи із 2018 року, на Полтавщині при регіональному сервісному центрі МВС працює пересувний сервісний центр, що виїжджає за графіком у віддалені населені пункти області та надає їх мешканцям найпопулярніші послуги, як, наприклад, з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Перевагу отримання багатьох послуг безпосередньо вдома вже оцінили мешканці Пирятина, Машівки, Диканьки, Козельщини, Карлівки, Котельви, Чутового та Нових Санжар. Останніх побували і наші журналісти. З самого ранку біля автівки пересувного сервісного центру вже багатолюдно. Хтось прийшов замінити старий техпаспорт, хтось переоформити права на скутер або ж отримати необхідну консультацію. Людям такі послуги важливі, адже, наприклад, раніше, аби зареєструвати мопед чи скутер, треба було їхати в Полтаву. Ба більше, наймати причіп, аби перевести транспортний засіб без номерів. Це витрати часу та грошей. Зараз це можна зробити за 2 години в центрі Санжар. Саме стільки триває реєстрація транспортного засобу. Обміняти ж посвідчення водія у пересувному сервісному центрі можна за півгодини. Він оснащений сучасним обладнанням, надає послуги по реєстрації та переєстрації транспортних засобів, обміну посвідчення водія та видачі міжнародного посвідчення водія, а також довідки на судимість. Ми отримуємо заявки від органів місцевого самоврядування, розробляємо графіки виїзду мобільного сервісного центру, з якими можна ознайомитись на сайті регіонального сервісного центру. Аби мобільний сервісний центр приїхав до будь-якої територіальної громади Полтавщини, треба звернутися з листом чи заявою до місцевої влади про потребу приїзду до них такої автівки. Відповідно до кількості заявок і складається та затверджується список населених пунктів та графік виїздів. Безумовно, по-перше, що зручно, і по-друге, доволі швидко. Якщо і справді сьогодні це воно вийде так, як мені обіцяли, я буду приємно здивований. Так би набагато більше часу дав витратити. Та не теж набагато більше. Там їй хто зна куди. Потім оця виїзна, це і зручно, і практично. Як получала я права временні, то їздила в Бутенки. Це незручно, а зараз зручніше, тому що при місті. Умрев у Кобиляка треба їхати і там записуватися електронну пошту, тоді ждати. Коротше, то так, а тут все зручно. На Фейсбуці побачив пост, що в Санжарах буде мрев пересувний. Ну і подумав, що в Полтаву не вдалося попасти, тому що черга занадто велика на заміну посвідчення водія. І всі дати, які були вказані на сайті, зайняті. То побачив, ну це я вирішив, що це єдиний вихід. Не треба всім людям оцим їхати такому кількості людей у мреву Полтаву. З початку року ми надали 924 послуги, 752 по реєстрації переєстрації транспортних засобів, 37 обміну посвідчень водія, видача 2 міжнародних посвідчень водія та 134 довідки на судимість. В складі пересувного сервісного центру працюють експерт та адміністратор. Оплатити послуги можна зовсім поряд – у відділенні банку або ж на пошті. Інформацію щодо послуг, їх вартості, переліку необхідних документів, графіку виїзду та роботи пересувного сервісного центру можна дізнатися на сайті регіонального сервісного центру МВС Полтавської області. Власне, за день у Нових Санжарах такими зручними послугами скористалося чимало людей. 10 з них зареєстрували свої автівки, мопеди або причепи. 3 обміняли посвідчення. У 5 мешканців прийняли заявки на отримання довідки про несудимість та видали 1 готову. Також місцевим надавалася необхідна консультація. Сергій Блаватський, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».
До місцевих виборів залишилося менше місяця, і чи не щодня поліція області реєструє різноманітні повідомлення про порушення, пов'язані з виборчим процесом. Так, з початку виборчої кампанії до правоохоронців надійшло 45 повідомлень про ймовірні порушення вимог виборчого законодавства. З них понад 10 не підтвердилися, по решті повідомлень встановлені факти порушень. І в 9 випадках відкриті кримінальні провадження, повідомив начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції Полтавської області Юрій Сулаєв. Зокрема, відкрито 9 кримінальних проваджень переважно за статтями підкуп виборця. Також відкрито кілька кримінальних проваджень за підробку документів, одне кримінальне провадження за перешкоджання журналістській діяльності і одне кримінальне провадження за хуліганство, пов'язане з пошкодженням агітаційних матеріалів однієї з політичних сил. За всіма цими 9 кримінальними провадженнями тривають слідчі дії, і після завершення досудового розслідування буде прийнято остаточне процесуальне рішення. Також вже нами встановлено 2 факти порушень Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема це стаття 212 зі значком 13, тобто порушення тих вимог, які відносяться до агітаційних матеріалів, без вказання друку, тиражу, замовника, типографії і таке інше. Хотів би також, користуючись нагодою, застерегти всіх учасників виборчих перегонів, суб'єктів виборчого процесу, суворо дотримуватися вимог чинного законодавства. Хочу наголосити, що кримінальна відповідальність, зокрема за підкуп виборців, доволі таки серйозна. Якщо говорити по частині 2 Кримінального кодексу України, статті 160 Кримінального кодексу України, кримінальна відповідальність передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. Якщо говорити по частині 4 цієї ж статті 160 Кримінального кодексу України, то там санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років. І з 1 жовтня на Полтавщині стартує осінній призов на строкову військову службу. Триватиме він до 31 грудня. Сьогодні у режимі відеоконференції відбулося засідання обласної призовної комісії, про що говорили у сюжеті Аліни Боровик. 700 громадян з рахуванням резерву планують призвати на строкову військову службу восени 2020 року на Полтавщині. При організації якісного проведення осіннього призову на строкову військову службу, удосконалення порядку відбору молодого поповнення для комплектування Збройних сил та інших військових формувань звітує заступник обласного комісара Юрій Фесун. Планове завдання було розподілено з урахуванням наявного ресурсу того чи іншого району міста Полтавської області і є обов'язковим до 100% виконання. Специфіка цьогорічного призову – проведення додаткових заходів для недопущення поширення COVID-19. Усім призовникам робитимуть тести, говорить заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Юрій Курилко. ПЛР даної категорії наших людей, там, чи військовослужбовців, там, чи призовників, вони не передбачені, їх робити не треба. Що стосується ІФА, у нас на території Полтавської області є можливості робити імуноферментний аналіз для наших призовників в повній мірі. І ми це будемо робити. На засіданні зауважили, найбільша кількість невручених повісток саме у містах. Це Полтава, Кременчук, Лубни та Миргород. Проблема у тому, що люди просто не приходять до призовного пункту. Наголошую ще раз на неухильне виконання розпорядження керівника робіт, а саме дотримання всіх необхідних санітарних вимог для під час проведення нашого осіннього призову. Із керівників призовних комісій і голів адміністрації не знімається відповідальність щодо чіткого виконання закону України. Перший етап осіннього призову 2020 почнеться 5 і триватиме до 16 жовтня. Аліна Боровик, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».
Сьогодні у Кременчуці відзначають 77-му річницю визволення від фашистських загарбників та 449-ту від дня заснування міста. Із цього приводу відбувся урочистий мітинг. Кременчужанам нагадали, що окупація тривала 2 роки і 10 днів. Понад 3 тисячі кременчужан мобілізували у перші дні війни. Стільки ж пішли на фронти добровольцями. Саме у Кременчуці створили єдину в Україні дивізію народного ополчення. 3 дні вона стримувала навалу ворога у 1941 році на Деївській горі. Та місто все ж окупували. Там діяло й чимало концтаборів. Щодня окупанти убивали до 100 осіб. 29 вересня Кременчук звільнили. У пам'ять про загиблих теперішні їхні діти, онуки та правнуки поклали квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю. Більше 30 яхт привітали Кременчук із Днем міста у рамках другої вітрильної регати. За цим незабутнім і яскравим дійством спостерігала і наша кременчуцька знімальна група. Води Кременчуцького водосховища розсікали 36 яхт у рамках уже традиційної регати. Прибули вони спеціально до Дня Кременчука із акваторії Дніпра по всій Україні. Цього разу це були вітрильники з Кременчука, Горішніх Плавнів, Харкова, Черкас та Світловодська. Людям вже подобається. Зараз прекрасна музика, прекрасне буде дійство на воді. Я задоволений, я думаю, люди будуть задоволені. Оце головне. І люди є, і яхти є, і люди, які спостерігають. У більшості яхт цікаві яскраві імена. Санта-Марія, Джаз, Секрет, Еверест, Оляля, Галатея, Вікінг, Мама Раці та інші. Багато з них любителі вітрильного спорту виготовили власноруч, приділяючи цій справі увесь вільний час. Практично всі лодки, які сьогодні в Кременчуці, і в Горішніх Плавнях, і навіть Світловодська, практично десь 70% які зроблені своїми руками. Це ваші люди, які робили по гаражах. Отут. Оце лодкам по 30 років, по 40, яхтсменам по 70 років, по 75, по 65. Тобто колись воно було престижно. Юрій Копченко каже, у Кременчуцькому регіоні зараз уже достатньо човнів з вітрилами, щоб навіть провести самостійні змагання. В акваторії Горішніх Плавнів Кременчука вже 29 яхт, вже самим можна проводити регату. А на слідуючий рік я був особисто в Дніпрі, був в Запоріжжі, запрошував. Вони ще не знають, але на слідуючий рік вони пообіцяли прийти сюди також на регату. Організатори стверджують, що подібні змагання проводитимуться і в майбутньому. Анатолій Васильович, Ліна Романченко, Олександр Попенко, телеканал «Центральний». У Полтаві проведуть благодійний забіг. Вперше біговий клуб та європейське співтовариство з охорони праці ЕСОЖ проводять всеукраїнський благодійний онлайн-забіг «Біжу за безпечну працю». Зібрані кошти підуть на допомогу сім'ям загиблих від нещасних випадків. Полтава ж має можливість пробігти офлайн, тобто масово. Реєстрацію продовжили до 9 жовтня, тож всі охочі встигнуть подати заявку. Дистанції для забігу 3 та 5 кілометрів. Учасники з інших міст мають пройти процедуру реєстрації, також долучитися. Учасником забігу стати легко, варто зареєструватися та отримати підтвердження про участь, скачати додаток на смартфон, обрати маршрут і пробігти дистанцію. Дані відправити організаторам. Якщо говорити про рівень травматизму в Полтавській області, то він перебуває за рік десь близько 20 випадків у нас відбувається. На жаль, в минулому році у нас був історичний мінімум, 12 випадків було смертельного травмування, але в цьому році вже цифра ця більша, 13 вже на сьогоднішній день. Тому дійсно це дуже велика проблема. Мета цього забігу – привернути увагу до питань безпеки праці, оскільки я вважаю, що тренд біговий, який зараз є в нашій країні, має бути прирівняний і до тренду безпеки праці. Це особисто така моя мрія. Я хочу, щоб кожен дбав про особисту безпеку, безпеку оточуючих. І ми розуміли, що нас чекають вдома наші батьки, наші рідні, наші діти. Тому кожен має створювати безпечне середовище. У Києві презентували фільм про справу нацгвардійця Віталія Марківа, ув'язненого в Італії. Стрічка «Не в тому місці, не в той час» розповідає про непричетність українського нацгвардійця до загибелі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі та російського правозахисника Андрія Миронова у травні 2014 року на Донбасі. На показі побувала і наша знімальна група. «Не в тому місці, не в той час» – так називається документальний фільм про трагічну долю трьох чоловіків.
Віталія Марківа, Андреа Рокелі і Андрія Миронова. Їх долі перетнулися у 2014-му на сході України. Рокелі і Миронов потрапили під смертельний обстріл. Винним італійська Феміда вважає Марківа. 30-річному чоловіку, який захищав Україну на сході, присудили 24 роки за ґратами. Він єдиний з нацгвардійців, хто мав італійське громадянство, а отже його можна було судити. Слідчі не взяли до уваги численні докази адвокатів та навіть не побували на місці подій. За власне розслідування взялися українські і італійські журналісти. Так і з'явився фільм. Власне, це наше розслідування на місці подій. Це було таке ключове, з чого ми почали. В Слов'янську ми хотіли подивитися, як на місце, де загинули Рокеллі та Міронов, так і побувати на Карачуні, де перебувала тоді Національна гвардія України, солдатом якої був Віталій Марків і Збройні сили України. Тобто, найперше завдання було побачити на власні очі місця, де трапилися події, і вже згодом провести випробування на Карачуні, зокрема випробування видимості, побачити, чи взагалі з позиції Марківа можна було розгледіти журналістів на такій відстані. Випробування зброї були проведені і на полігоні під Києвом. Результати прокоментували незалежні італійські військові експерти. Se i colpi sono quelli che si sentono nel filmato, quelli sono colpi che arrivano. Giudicando l'audio non più di 250. Le detonazioni dei Kalashnikov udite nel video, secondo il generale, non potevano provenire dunque dalla collina, che distava più di 1800 metri. До створення фільму долучилися й волонтери, які того дня спілкувалися із Віталієм. Вони показали фотокартки, які також використають для слідства. Я спілкувався з Віталієм безпосередньо на Карачуні. Я був волонтером, який привозив тоді по нашим блокпостам всякі корисні речі. От. І Віталій це був, скажімо так, точкою контакту безпосередньо на Карачуні. Тобто з другої приблизно по четверту, плюс-мінус. Я разом з ним був там. Там зробили декілька фотографій. Фотографія, яка тут в фільмі буде фігурувати, там, яка, я сподіваюся, теж там до слідства буде долучена. Там теж є Віталій. Видно, яке в нього спорядження. Коротку версію фільму на початку вересня цього року презентували у Римі та Мілані. Правозахисники кажуть, це може вплинути на апеляційне рішення суду, що відбудеться днями у Мілані. Якщо суд буде відкритий, то на апеляції буде присутній від нашої комісії незалежний спостерігач. Адвокати цього центру якраз вивчають добросовісність дослідження доказів судом і наскільки були забезпечені право на ефективний судовий розгляд. Ну і загалом важливо в цій ситуації також дати відповідь ще на такі два питання. Питання про суспільний фон, який цю справу супроводжував, оскільки вона вирішувалася судом присяжних, ну і очевидно про те, яким чином вона подавалася в пресі, це також предмет окремого аналізу. Вихід повної версії документального фільму заплановано на другу половину осені. Передпоказ стрічки демонстрували італійською мовою з українськими субтитрами. Анатолій Васевич, Лідія Дмитрашко, Орест Пона, телеканал «Центральний». У Києві після акту вандалізму реставрували скульптуру «Дівчинка з колосками». Це один із головних символів музею Голодомору. Він увічнює пам'ять про 3,5 мільйонів дітей, убитих голодом під час геноциду української нації. На відкритті побувала і наша знімальна група. Дівчинку з колосками після реставрації повернули до музею Голодомору. Скульптуру, що увічнює пам'ять мільйонів українців, убитих штучним голодом комуністичного тоталітарного режиму, вандали намагались зруйнувати в ніч на 22 серпня. Скульптура має назву «Гірка пам'ять дитинства», а в народі назва, як ми знаємо, «Дівчинка з колосками», ну так от вже почали говорити і так назва до неї так прив'язалася. А після того, коли ми викликали поліцію, до нас під'їхала національна поліція, каже, о, з Оксанкою щось трапилося. Ми чого з Оксанкою? Ну до 2011 року це був пост номер один, і Оксанка завжди, ми її патрулювали, щоб з нею все було добре. От ми дізналися, що вона тепер Оксанка ще. Оксанка тримає в руках 5 колосків, що нагадують про репресивні радянські закони, спрямовані на українців. Поки ми живемо, ми маємо пам'ятати. І це символ того, що сталося з українською нацією в 32-33 роках. Це символ тих, кого забрали дитинство, і символ того, в кого дитинства не було. Символічно, що ми повертаємо цю скульптуру. Ми нікому не дамо нашу пам'ять зламати, тому що без цієї пам'яті і майбутнього у нас немає. Серед ночі вандали вирвали скульптуру з п'єдесталу. Втім, значних ушкоджень не завдали. Під час реставрації одного з головних символів музею було відновлено постамент, створено табличку та ліквідовано усі пошкодження. На жаль, на момент акту вандалізму
на території музею камери працювали без режиму запису. Сьогодні я попереджаю всіх майбутніх можливих людей, які хочуть споплюжити пам'ятник, що зараз територія музею Голодомору знаходиться під ретельним відеонаглядом з записом. Всі камери виведені на пульт управління «Безпечне місто», яке контролюється Національною поліцією. Ми продовжуємо пошук покидьків, які споплюжили скульптуру дівчинки. Камери музею не працювали через ремонтні роботи на його території. Поліція кваліфікувала пошкодження скульптури як хуліганство. Підозрюваних поки що не знайшли. Як стався цей акт вандалізму, він знайшов відгук по цілому світу. Ми як світовий конгрес українців отримували інформацію, запити з різних куточків світу. Всі були дуже схвильовані, бо це справді дуже боляче і тяжко вразило українців. Музей Голодомору – єдиний у світі музей, що розповідає про геноцид української нації. Анатолій Васевич, Лідія Дмитрашко, Орест Пона, телеканал «Центральний». Не поспішайте перемикати. Після короткої паузи ми повернемось до найактуальніших новин Полтави і регіону у нашій рубриці «Актуально».